Пилип Капельгородський. Брат. Село, в сільраді голова, сердитий на похміллі, сидить, куняє за столом з нудоти та безділля. Тим часом в двері тихо рип, війшла якась небога, вклонившись, стала віддаля, аж там, біля порога. Тобі чого? Куди прийшла? Чого без спросу вдерлась? Тут діла повна голова, а ти собі приперлась. У жінки сльози на виду, корівку мене вкрали. Корову? Завтра заяви, бо ми забастували. Та як же взавтра? Брат казав, щоб неодмінно зразу. Я не посміла би прийти без братнього наказу. Який в диявола там брат? Хіба ми з ним знайомі? Та брату той, що голова в районі, в виконкомі. Так ти хіба? Так ви хіба? Сідайте, що ж ви стали? Корівку, кажете, у вас, коли її украли? Хе-хе, не плачте, розберем, а може відшукаєм. Для вас, як треба, з-під землі корівку відкопаєм. Чого це брат до вас прибув? З якою це метою? Хіба не чули? Брат тепер уже не головою. Уже? Так чорт тебе бери! Чого ж ти тут розсілась? Чи я втім винен, що тобі корова десь поділась? А ще й базіка, брат, казав. Плювать мені на брата. Іди ти геть під три чорти до бісового тата. Сердешна жінка до дверей втирає буйні сльози. Завіщо лаєте мене та сиплете погрози? Чи вам не сором зневажати нещасну жінку в тузі? Хіба ж я винна, що мій брат тепер уже в окрузі? В окрузі? Як? Хіба він той дістав посаду другу? Та бачте, вибрали його, тепер уже в округу. В округу, господи, чого ж ви зразу не сказали? Сідайте, кумцю, розкажіть, коли корівку вкрали? Та вчора, бачте, брат прибув, уже як звечоріло. В окрузі тижня не пробув, як знов не пощастило. Таке вже випало йому, любив хазяйнувати, а це доводиться йому з села сердешному тікати. 112 копаних чортів! Так він без місця знову? Чого ж ти, шельму, тут плетеш? Про брата та корову? А я сиджу із цим лайном, мов з Путіним, воспутнім розмовляю. Іди ти геть під три чорти! Бо зуби пощитаю. Сердешна жінка до дверей. Пропала я, пропала, та я б сама його з села нікуди не пускала. Чи я втім винен, що така рахуба чоловіку? Його обрали до того, до як його? Вуцикву. Вуцикву? Господи, прости! Кумась, сядьте знову. Та я, голубоньку, та я свою віддам корову.